У Львові гриміла гучна вечірка до Дня Незалежності. Присутні у вишиванках не лише розважались під запальну сучасну україномовну музику, а й мали змогу побачити ексклюзивну нову колекцію дизайнерки Юлії Магдич. До слова, її вишиті сукенки уже давно полюбилися вітчизняним зіркам. То що у тренді наступного сезону? Дивимось далі. Українська музика, червона доріжка та скрізь національні мотиви. Ось навіть така незвична фотозона із справжніх колосків пшениці. 27-му річницю незалежності України нічний клуб «Фешн» святкує грандіозною вечіркою. На сьогоднішній день, 27-ма незалежність України, це навіть не народилась ідея, ми мусили це зробити, тому що в місті свято, дуже багато туристів, шикарна атмосфера. Тому ми не народжували ті ідеї, ми робимо це кожен рік. Як ви готувалися до цього дійства? Про вашу вишиванку декілька слів. Моя вишиванка – це моя гордість. Я її дуже люблю. Мені подарував її колектив Fashion Club на мій день народження. Вона важить 4 кілограми, це розшивка бісером. Вишиванки у цей вечір у гостей на будь-який смак. По-перше, це піднімає дух, настрій, а атмосфера шикарна, просто бомбезна. А ось і кульмінація вечора – етнопоказ ексклюзивної колекції української дизайнерки Юлії Магдич. Роздивимося унікальні вишиті сукенки поближче. Привезли колекцію «Осінь-зима» і наші хіти літа, але привезли ексклюзивні сукні. Майже кожна сукня одна в світі. Мені хотілося для Львова, для свого рідного міста зробити щось дуже незвичне, знаєте, таке, щоб ніколи більше ніхто такого не побачив. Для кого не секрет, що ваші вишиванки коштують кругленькі суми, так? Їх вдягають вітчизняні зірки, закордонні, українські. Як виглядає творчий процес створення вишиванки? Як от, з яким підходом підходите до створення кожної вишиванки? Спочатку виникає ідея, хто цю вишиванку має вдягнути. Чи це буде мама молода, так? Чи це буде якась, знаєте, така дівчина, яка веде такий спосіб життя джет-сет? Чи це буде, наприклад, може якийсь навіть чиновник або депутат? І після того, як я уявляю, хто її вдягне, я дуже просто придумую сукню. От, наприклад, в цій вишиванці 18 кілометрів ниток і 13 кольорів. Скажіть, ви спеціально на цю подію сьогодні готували цю сукню, так? Розкажіть трошки нам про неї. Так. Ну, сукня фактично одна в світі, вона вишита на парчі. Ми перші, хто придумав вишивати на оксамиті вишиванки, на парчі, на якихось таких незвичних тканинах. У нас є навіть вишиванки, які вишиті на кашемірі пальтовому. І тут фактично підібрані пастельні кольори. Пастельні кольори зараз залишаються в тренді. Так само, як і всі металізовані тканини. І ми об'єднали, мені здається, що це щось таке незвичне. Може, ви ще такого навіть і не бачили ніколи. Часто не бачила. Всі вже наїлися такими, знаєте, звичайними вишиванками. І зараз в моді вишиванки цікаві, якісь незвичні, яких багато ручної роботи, в яких є мікс тканин, фактур, ниток. Те, що... Ну, не кожна людина може навіть зробити власними руками. От якась така історія. Мені дуже сподобалася подача, дуже гарна була режисура поставлена, гарні тканини і цінна вишивка. Був один із тих, хто часто організовує різноманітні етнопокази, зокрема, нещодавній це показ біля оперного театру, який відбувся у Львові.
Наскільки на часі такі колекції, такі заходи проводити у Львові та в Україні, зокрема? Зараз дуже актуально, тому що всі хочуть бути в українському одязі від українських дизайнерів, а коли ще це стосується етно, це зараз дуже потрібно. І тішуся, що проєкт такий був передоперним, і навіть сьогодні показ дизайнерки, що наші дизайнери будуть представлені 14-17 вересня в місті Торонто в Канаді. 12 дизайнерів, зокрема Роксолана Богуцька, Олеся Теліженко і дуже багато торгових марок будуть представлені на міжнародному фестивалі етнокультури.